Доброго дня, канал 100 крат Zoom, японський бінокль Hans Weiss з 12-кратним зближенням, 12:50. Кратність якраз просто суперова, тому що дехто хоче щось більше, ніж 10 крат, а 16 це вже якби трошки забагато, бо може там тряскаєте, коли тримаєте в руках. От 12 крат якраз золота серединка. Вихідний зрачок 4 мм, цього більше ніж достатньо. В біноклі чудове просвітлення, ось бачите, переливається між голубим до зеленого. Ну от і все. Японці в 80-х роках робили, мабуть, і далі роблять якісну оптику. Зараз в слідуючому покажу, як він зближує, знайшов чудову локацію. Тому підписуйтесь на канал і можете деякі біноклі знайти на OLX. Всім дякую. Ось такий у нас краєвид. Просто чудова, якісна картинка, чудове зближення. Бачите, як церква близько. Зараз вам, я не знаю, чи ви бачите. Ось там аж. Дякую за перегляд відео. Підписуйтесь на канал.